Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про заготівлю та реалізацію дров для населення. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний лісничий філії Запорізьке лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Богдан Хижняк. Вітаю вас. Вітаю. Пане Богдане, ми знаємо, що виникала певна складність для державного підприємства, яке займається лісогосподарською діяльністю, в проведенні заготівельних саме робіт по дровам. Чому не було заготівлі влітку, до прикладу? Ну, у нас були складності з оформленням бумаг, тому що не вистачало працівників, багато працівників, які працювали до війни, поїхали в більш безпечні місця. І також у нас була реорганізація, і керівництво більшого приділяло більше часу паперам з приводу реорганізації і реформи. Зараз вже в нас більш-менш нормальний колектив зібрався, деякі люди повернулись. І, в принципі, ми вже підготували всі необхідні документи і розпочали роботу. Заготівлі деревини. Це вперше так було, так, що влітку не могли реалізовувати саме деревину? Так. Там великий об'єм документів треба зібрати, матеріали відводу, їх погодити згідно чинного законодавства. І далі вже тільки ми маємо право приступати до заготівельних робіт. Пане Богдане, а на що ще вплинула війна і події ці, пов'язані з війною, для лісового господарства? Ну, на діяльність підприємства загалом то вплинуло. У нас по філії зараз обліковується приблизно 26 тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення і 16 тисяч гектар вони окуповані. Тобто ми там не маємо змоги проводити свою діяльність сільськогосподарську. Також велика частина земель знаходиться в небезпечній зоні, це 20-кілометрова зона від бойових дій. Там також майстри постійно знаходять нерозірвавшися снаряди, міни і так далі. І ДП рекомендувало не проводити свою діяльність на цих територіях. Це теж впливає дуже на роботу підприємства. Дійсно, бо це небезпека, і вона всюди. Ну так, це небезпека. Пане Богдане, наскільки активно люди закуповують дрова, чи немає ажіотажу і черг за ними? Ажіотаж є, але у нас невелика кількість зараз об'єм, у нас там 500 кубів, до кінця року ми плануємо зрубати, а ажіотаж у нас покупців зареєстровано в системі електронного обліку деревини, 35 покупців, якщо на кожну людину це 15 кубів, людина може, громадянин, придбати у підприємства раз в рік, то це вже 525 кубів. У нас вже якби по покупцях ми закрили питання, покупців вистачає. Тобто ми плануємо вже в січні також розпочати активну заготівлю, підготували майже там всі документи необхідні. І щоб не простоювати, в принципі, можемо в січні також вже з нового року нових покупців реєструвати, хто не встиг купити і, в принципі. Як я зрозуміла, покупці реєструються через окрему базу, так? Так, покупці телефон. Система електронного обліку деревини, так? Чи це є сайт, дрова є, можна через них, через цей сайт зареєструвати. Також на цьому сайті є наш номер телефону інженера з лісокористування. Вона займається реалізацією деревини і, в принципі, можна зателефонувати їй, і вона проконсультує, які документи потрібно надати, щоб зареєструватись в цій системі і на дальшому купити дрова. У нас безготівковий розрахунок, це тільки через Приват24 можна сплатити дрова, там рахунок виставляє підприємство, або через касу, як кому зручніше. А в цій системі треба реєструватися одноразово, чи якщо на наступний рік ти плануєш купувати? Раз на рік, в наступному році, ждання вже є, просто можна попередити, що я того року у вас брав, там є номер договору, просто кажете, який був номер договору, і ми його, грубо кажучи, дублюємо.
І цікавить також цінова політика на дрова для населення. Що зараз від скількох коштує? Ну, ціна залежить від теплотворної здатності деревини. У нас ділиться на три групи така деревина. Перша, вона найдорожча. Це там дуб, бук, ясен, акація, вяз, клен. Ціна на такі дрова 1590 гривень з ПДВ. Друга група, вона більш теплотворна, це там сосна, хвойні такі. Ціна 1437 гривень з ПДВ. І третя група, це там здебільшого у нас йде м'яколистяні, там тополя, верба, липа. І ціна на такі дрова будуть 1377 гривень з ПДВ. Які в попиті дрова? Що люди просять найбільше? Звісно, що люди хотіли б першу групу, це вона найбільш ефективна, продуктивна в плані опалення і так далі, але вона і дорожча. Тобто, а в нас як? Ми ж не можемо рубати тільки те, що хотіли б люди. У нас рубки проводяться формування здоровних лісів, там різні породи дерев, тобто у нас є багато і м'яколистяних є, але ціна дешевша. Наприклад, якщо людина там захоче взяти 10 кубів першої групи, то це виходить 15900 гривень. А третя група буде коштувати 13700, тобто різниця складає 2130 гривень. На цю різницю можна докупити ще півтора куби третьої групи деревини. Це буде трошки більший об'єм, але і ціна якби вигідніша трошки. Там взагалі-то люди вже самі по собі вирішують. Чи змінились запити людей на деревину, зважаючи на обставини, які в країні склались? Можливо, минулого року закуповували одну деревину, цього року в бірж по гаманцю б'є ця деревина, і вони вирішили просто... Ні, взагалі-то всі хотіли б цю першу групу, але я ж кажу, ми персонально з кожним покупцем спілкуємось, пояснюємо їм, що, в принципі, можна опалювати своє приміщення будь-якою деревиною. Але вже по цінах і по наявності, звісно, продукції, бо у нас нема такої кількості продукції, яка потрібна населенню, грубо так кажучи. Пане Богдане, хочеться трошки дізнатись більше, як же відбувається рубка в умовах війни, з чим виникають складнощі, на що це впливає? Чи вистачає просто деревини для цього? Території ми знаємо багато. Деревину ми ж відбираємо заплановані, це планується кожного року на наступний рік заходи, які також ці заходи зазначені в матеріалах лісовпорядкування базового. І ми згідно наших обстежень, згідно цього лісовпорядкування, робимо обстеження цих ділянок. Потім робимо запит на спеціалізоване лісозахисне підприємство. Це у нас буде Херсонлісозахист. Приїжджає спеціаліст, дивиться, правильно ми відвели ці насадження під рубку. Якщо правильно, то спеціаліст робить певний акт на доцільність призначення цих заходів. Згідно цього акту і ми формуємо перелік заходів, і цей перелік погоджується Херсонським лісозахистом та Південно-Східним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства. І після цього ми вже маємо право подавати документи на лісорубний квиток. Зараз у нас трошки змінилась політика з лісорубними квитками. Раніше ми самі собі його виписували, зараз ми через Дію, через екосистему електронний лісорубний квиток, подаємо заявки, і нам вже видається електронний лісорубний квиток, згідно якого ми потім проводимо заготівлю деревини. Але ж вона, як в нас, не завжди там перша група, друга група, третя, в залежності від насаджень. Тобто так, складнощів немає, в нас працюють люди, досвідчені лісоруби, і в принципі, питань нема. Я ж кажу, що в таких територіях, де є
небезпека з приводу того, що може прилетіти, чи якісь там міни, то, звісно, ми там не відводимо, не проводимо ніяку лісогосподарську діяльність. А як взагалі зрозуміти, що рубка законна? По-перше, якщо людина побачила, що рубка, можна звернутися до громади. Підприємство завжди громаду попереджає, що на її межах її території проводиться рубка, повідомляється, яка саме ділянка, який саме лісорубний квиток застосовується при заготівлі на цій ділянці. Також можна подивитися на сайт ЛК «Укрфорест», там є мапа всіх рубок. Людина може на цю мапу зайти і побачити там, якщо на цій ділянці зображена, що проводиться рубка, там, в принципі, зазначається. Так само можна прийти навіть на цю, де проводить роботи ділянку, там завжди присутній майстер лісу, в нього є всі необхідні документи, також ця ділянка певним чином оформлена, це повинні бути таблички попереджувальні, що тут проводяться роботи заготівельні, певні стовпчики діляночні, на яких зазначені квартал, виділ, площа, яка рубка проводиться. Все це людина може, в принципі, побачити і дізнатися. Багато є варіантів, де. Пане Богдане, допоможіть, будь ласка, зрозуміти, які дрова краще брати, якщо ділити по категоріям, наприклад, для опалення на першому плані, які дрова, які, скажімо, просто для каміну чи для мангалу? Будь-які дрова підійдуть, звісно, що краще перша група, бо вона більш теплотворна. Ще раз перерахуйте, будь ласка, які це дерева? Це перша група, це у нас дуб, акація, клен, в'яз, ясен, бук, береза теж підійде. У нас здебільшого це акація, ясен, в'яз, там дуб, у нас там берези не дуже багато. Всі інші можна в камін і мангал? М'ясо можна пожарити і на будь-якій деревині, але це ж вже витрати. Цієї деревини буде трошки більше. Це як з любим пальним. Якщо гірший, то буде розход більший. Якщо кращий, то менший розход. Така логіка. Які плани у філії надалі? Ми знаємо, що невдовзі новорічні свята стартують. Можливо, весняна висадка у вас уже планується, продаж новорічних дерев. У нас до кінця року ми плануємо розпочати реалізацію новорічних ялинок. Наразі ми плануємо реалізувати 400 ялинок. По цінах зараз не зорієнтую, бо зараз тільки економісти калькуляцію проводять по цінах. Взагалі-то з цього приводу так планується компанія. Також на наступний рік у нас планується висадка нових лісових культур. Це на площі 24 гектари. Частина ми будемо висаджувати навесні, частина на осінь плануємо. Треба ж вцінити вчасно і правильно підготувати почву, підготувати сіянці і так далі. 400 ялинок ви зазначили для реалізації, так? По-нашому... Чи не замало це? Замало, вистачі. Але у нас свого часу плантації не висадили, бо тоді у нас було Запорізьке лісомисливське господарство, були певні проблеми з фінансуванням, з робітниками і так далі. Тож, які там у нас плантації вже підходять до зрілості, то зараз плануємо 400, а там подивимось, якщо десь щось буде ще виходить, то може трошки більше. Нам погодили ліміти на 900 штук. Дати реалізації поки що немає. Зараз ні. В принципі, по реалізації можемо також люди звертатися по такому ж самому номеру телефону, як і дрова. Це інженер займається. Так, номер телефону у нас по Запоріжжю це 050-39-85-851. Це наш корпоративний робочий номер, можете звертатись, там вас проконсультують з будь-якого приводу, навіть якщо ви десь побачили незаконну рубку,
там також можна все це дізнатися. Підберуть деревину по ціновій політиці. Підберуть деревину, там ялинки, зорієнтують, де придбати, бо у нас реалізація йде. Ну, ялинок буде з складу, а от дрова у нас більшого реалізують прямо в лісі. Бо якщо реалізація йде з нижнього складу, то там трошки буде дорожча ціна. Ну, взагалі-то населення в ліс приїжджає і забирає дрова вже в лісі. Розумію. Тобто, так от. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про заготівлю та реалізацію дров для населення. В гостях нашої студії був головний лісничий філії Запорізьке лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» Богдан Хижняк. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.